Любі діти, прослухайте текст та дайте відповіді на запитання. Мандрівна квітка. Увечері Катруся гуляла в саду. Над стежкою розцвіла червона квіточка. Добрий вечір! Як поживаєш? Вигукнула дівчинка і сплеснула в долоні. Яка ж ти гарна, неначе вмита. Дай я трохи біля тебе посиджу. Маківочка не вміла розмовляти, а Катрусі здалося, що вона сказала: присядь. Коли хочеш, я на тебе одну пелюсточку скину. Війнув вітерець, і на дівчинку впала червона пелюстка. Катруся поклала її на долоню і погукала сусідського хлопчика Василька, з яким дружила. Василько, а йди но сюди, глянь, яка пелюсточка гарна. Василько підійшов, подивився і сказав: таки справді гарнесенька. Потім Катруся повечеряла і лягла спати. Вранці вийшла на двір, зайшла в сад і скрикнула від здивування: ой, матусю, глянь, куди за ніч квіточка перейшла. Увечері була он там, а тепер ось де. Мама Катрусина поглянула і каже: квіточки, доню, тільки в касці ходять. То вчорашня маківочка облетіла вночі, а вранці інша зацвіла. А тобі здалося, що вона сюди перейшла. Зрозуміла? Ні. Я не хочу так, відповіла Катруся. Хочу, щоб квіточки ходили. Я хочу, хай вони ходять.